Перед початком зимового турніру з футзалу для юних спортсменів проводять розминку. До матчу готуються 8-річні Матвій П'ятничко і Соломон Солоненка. Якщо ти не розумієшся, ти почнеш грати і тебе можеш почати щось боліти. Потягнути ногу, потягнути руку. Після естафет розпочався перший матч турніру. Грають 8-річні спортсмени, яких тренує Сергій Атласюк. За регламентом змагань вони грають 2 тайми по 7 хвилин. Перший матч завершився з рахунком 0-0. Гравці команди, які грали у помаранчевих маніжках, про матч кажуть. Нам сподобалось, але невчасно сталося повітряна тривога. Ми не встигли забити гол. Гравець команди у синіх маніжках Максим Сакало розповів, чому не вдалося забити у ворота суперників. Не вдалося вдарити, деколи не вдалося дати пас гольовий. Тренер хлопців Сергій Атласюк гру своїх вихованців коментує так. Я бачу по них, що вони чуть-чуть десь переживали, хвилювалися багато, тому так, така вийшла трошки скована гра, вони не проявили, я думаю, всіх своїх можливостей, які вони можуть, але для них це буде так само і досвід. Після відбою тривоги турнір продовжили. Директор футбольної академії Тернопіль Святослав Гарин каже, такі змагання між вихованцями академії організували для того, щоб побачити, чого навчили дітей за рік. Три команди в турнірі буде брати участь, тобто всі лишаться з нагородами, всі з подарунками і всі будуть задоволені, всі з медалями. Бо саме головне для них зараз в такому віці – це отримати якусь нагороду і мати відчуття, що вони не дарма займаються футболом. Зимовий турнір з футзалу для вихованців футбольної академії Тернопіль проводять втретє, розповів Святослав Гарин. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.